Поет не боїться від ворога смерті, бо вільна я пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує. І кидає він пісню в широкий простор, скрізь чутно її, на майдані і в полі, юрба перейматує пісню, мов хор. Все бачить співець у широким роздолі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню мову. Усе відбувається в пісні, як хмара, рожева зоря, червона як кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пламінь пожару, і місяці зорі, та пісня, як море, і стогне рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста, прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива пара, і мати, і дитина, співатою пісню дружині дружини. Ти знає, і тішиться музу набранець. Бо вдень, серед люду, поетимо діти, і в мирі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить, і мочі велика слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець, прийма молоденький співець.